Доброго часу доби, ми з України, вас вітає Нацфлешка. Сьогодні ми розберемо з вами дуже важливу і розповсюджену хворобу, як ішемічна хвороба серця, стенокардія також і інфаркт міокарда. Ці хвороби дуже пов'язані між собою, тому що проявом ішемічної хвороби серця є стенокардія, а стенокардія, якщо не лікуватись, переходить в інфаркт міокарда. Сьогодні ми розберемо статистику смертності від ішемічної хвороби серця. Що таке ішемічна хвороба серця, будова серця, як воно кровопостачається коротко, аби розуміти, чому і які судини саме безпосередньо в серці вражаються, причини ішемічної хвороби серця, головний фактор – атеросклероз, чому він виникає, стенокардія як основна форма прояву ішемічної хвороби серця, клініка стенокардії, ну, тобто симптоми. Перша допомога при стенокардії, препарати, які використовують для лікування, інфаркт міокарда, також клінічні симптоми, допомога і профілактика серцево-судинних хвороб. Пропоную подивитись, наскільки все ж таки розповсюджена ішемічна хвороба серця і як часто вона стає причиною смерті людей. Статистика за 2021 рік, галочкою я відмітила, що хвороби з системи кровообігу є одним із найрозповсюдженіших, тобто 392 328 випадків причин смерті саме пов'язані з хворобами системи кровообігу. Безпосередньо в цій системі кровообігу кількість летальних випадків ішемічної хвороби серця посідає 274 223 випадки. Тобто це, в принципі, можна сказати, найперша причина смертності в нашій країні. Ішемічна хвороба серця, знову ж таки, за причинами смертності, це перше місце. Тому необхідно розповісти про неї і розповісти про причини, наслідки і як з нею лікуватись, як боротись. І чому, знову ж таки, вона виникає. Ішемічна хвороба серця, ІХС, це така абревіатура, це гостре чи хронічне ураження серця, яке викликане зменшенням або припиненням доставки крові до міокарда. Міокард – це серцевий м'яз. Внаслідок чого потреба міокарда в кисні, а також в субстратах для повноцінних біохімічних реакцій для виділення енергії не забезпечується повною мірою. Нагадаю, що кисень необхідний нам для процесу перебігу дихального ланцюга в клітинах. Він стає акцептором електронів, внаслідок чого окислення всіляких субстратів, ну, в основному це глюкоза, і перебіг аеробних процесів утворення енергії буде з великою кількістю розвиватись енергії саме. Перш ніж розглянути головні причини розвитку ішемії, давайте коротко і чітко розглянемо судини серця і його будову. Серце – це насос, який качає кров судинами. Є чотири камери серця, які сполучаються з судинами. Це праве передсердя, зверху правий шлуночок знизу, які об'єднуються отвором, таким зверцятами, можна сказати, трикуспідальним клапаном. І ліве передсердя зверху зліва, і лівий шлуночок знизу, які об'єднані також двостовковим мітральним клапаном. Права частина серця – це праве передсердя і правий шлуночок, заповнені венозною кров'ю. Ось ми можемо на схемі побачити праве передсердя. Маленьке таке, і правий шлуночок, які заповнені венозною кров'ю, тобто блакитного такого кольору. Венозна кров сюди поступає з верхньої і нижньої порожнистої вен, а в верхню і нижню порожнисту вен – з вен взагалі всього організму. Вени і венозна кров, нагадаю, це кров, яка вже віддала кисень у тканини і несе вуглекислий газ, вона така темного кольору. При цьому така динаміка крові з серця потрапляє з правого шлуночка. Спочатку, знову ж таки, нижня верхня порожниста вени в праве передсердя, з правого передсердя через трикуспідальний клапан в правий шлуночок, і з правого шлуночка з систолою шлуночків, тобто скороченням шлуночків, потрапляє венозна кров уже в легеневий стовбур. Це судина така, яка поділяється на дві судини головні легеневі артерії, їх називають легеневі артерії, але там знаходиться венозна кров. І вони йдуть до лівої і правої легень. В легенях кров вже оксигенується, звісно, вони ще там поділяються на різні інші артерії, сегментуються до капілярів, і в капілярах безпосередньо з стінкою альвеоли, це така точніше, закінчення бронхіол легенева така тканина з дуже-дуже тонкою стіночкою, через яку дифундує кисень. І кисень потрапляє навпаки у кров венозну, яка прийшла з легеневого стовбура, легеневої артерії. І забирається звідти вуглекислий газ, який ми видихаємо. При цьому кров, яка насичилась киснем, вже йде
по венам, так званим, і потрапляє в 4 легеневі вени. 2 легеневі вени з правої легені і 2 легеневі з лівої легені. 2 легеневі вени. Вони будуть якби впадати в ліве передсердя, вже артеріальна кров. З лівого передсердя через двостолковий клапан, мітральний клапан, потрапляє в лівий шлуночок кров. І з лівого шлуночка вже при скороченні шлуночків йде в аорту кров. В аорті, знову ж таки, є розгалучення, і саме на початку аорти є така цибулина, є розширення аорти, від якої відходять артерії серця. Це коронарні артерії, ось ви можете тут побачити, цибулина аорти, я навіть підписала, і від неї відходять артерії серця, артерія коронарія, коронарна артерія права, ліва коронарна артерія, і вони також розгалучуються на різні артерії. Це і називаються коронарні артерії, тобто, в принципі, при цьому за аорти, знову ж таки, сама стінка нашого серцевого м'яза кровопостачається артеріальною кров'ю. Знову ж таки, саме серце для своєї роботи теж артеріальну кров отримує, яка йде по артеріях від цибулини аорти, а виносно вже вертається також по венах серця і впадає у синус, який впадає в праве передсердя. І саме таким чином відбувається, в принципі, кровонаповнення серця. Ідемо далі. Ми, в принципі, дізналися дещо про те, як кровопостачається серцевий м'яз. Отже, які причини ішемічної хвороби серця? 95% обстежених хворих на ішемічну хворобу мають атеросклеротичне ураження коронарних артерій, особливо їх верхніх відділів, на фоні чого вже виникає спазм коронарних артерій, звуження просвіту, адже всі судини мають м'язову оболонку і вегетативну іннервацію і здатність стискатись. Окрім цього, при атеросклерозі утворюються так звані бляшки, які можуть призводити до тромбозу судин, тобто перекриття просвіту судин, і неможливості кровопостачати певну ділянку серця. Провокувальними факторами, тобто допоміжними факторами в розвитку ішемічної хвороби, можуть також стати гіпертонічна хвороба, тобто підвищений тиск крові на судини, який сприяє ще більшому їх спазмуванню, тобто скороченню судин, і поганому кровообігу, в тому числі і серця. Надмірна маса тіла, чим більше жирової тканини, тим більше їх тиск на судини, органи, гіподинамія, тобто сидячий образ життя, він не сприяє нормальному кровообігу по всьому організму. Цукровий діабет – це збільшення глюкози в крові, яка підвищує в'язкість крові, реологічні властивості крові. При цьому кров буде повільніше просуватись судинами. І, звісно, це також буде сприяти ще розвитку ішемічній хворобі серця. Це також психоемоційне перенавантаження, стресові гормони також підвищують тиск, збільшують серцебиття, а також збільшують в'язкість крові. І вік більше 40 років. А також частіше хворіють на ішемічну хворобу серця жінки. Ну, але це така опосередкована, в принципі, причина. Це здебільшого тому, що, напевно, жінки частіше стресують і так далі. Отже, головний фактор розвитку ішемічної хвороби серця – це атеросклероз. Про нього треба знати найголовніше. По-перше, це така хронічна хвороба, яка виникає внаслідок ліпідної, тобто жирової інфільтрації. Інфільтрація – це така окупація внутрішньої оболонки артерій. Інтими, так званою, ось ми можемо побачити, з наступним відкладенням кальцію і розвитком її стінці сполучної тканини, яка не має там бути. Це призводить до звуження просвіту, як ви знову ж таки можете побачити справа на картинці судин, і порушення кровопостачання органів і тканин. По-друге, сам атеросклероз виникає через порушення ліпідного балансу крові. Ліпіди – це ж знову ж таки жири, вони переносяться в крові у зв'язці з білками. Комплекс їх називають ліпопротеїни. Ось такі ліпопротеїни, вони, знову ж таки, жири, тригліцериди, ще їх називають, вони переносяться в комплексі з білками. Ліпіди поділяються на хіломікрони, які, точніше, ліпопротеїни, знову ж таки, вони поділяються на хіломікрони, вони транспортують з кишечника засвоєні жири до крові. Ліпопротеїни низької щільності якраз переносять більшу частину холестерину до органів і тканин і поглинаються клітинами різних органів. Саме вони мають здатність проникати через внутрішню оболонку судини в її стінку і можуть сприяти відкладенню холестерину в цій внутрішній оболонці судин. Збільшення ліпопротеїнів низької щільності у крові сприяє проникненню холестерину у судинну стінку і утворення там атеросклеротичної бляшки. Ліпопротеїни високої щільності, навпаки, евакуюють надлишковий холестерин з судинної стінки і інших органів і тканин. І є такими, скажімо, добрими сполуками, антиатерогенними їх називають.
І четвертий вид, не буду згадувати, він не такий важливий в цьому питанні. Отже, саме співвідношення ліпопротеїнів низької щільності і високої щільності визначає виникнення атеросклерозу. Якщо ліпопротеїнів низької щільності більше 3,5-4 рази, атеросклероз буде розвиватись у всіх випадках. Отже, по-третє, треба розуміти, що ліпопротеїни збільшуються пропорційно зі збільшенням жирів, які вони переносять. Тож, основною причиною атеросклерозу є збільшення самого холестерину в плазмі крові. Типові прояви такого – це ксантоми на шкірі, у ділянці суглобів, сідниць, шиї, довкола очей. Але для цього, звісно, необхідно, щоб збільшення холестерину було вже таке хронічне, щоб почалося відкладання цього холестерину у вигляді ксантом. Зміни серцево-судинної системи, знову ж таки, артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця. Тому що при збільшенні судинної стінки, саме збільшенні внутрішньої цієї інтими, буде звужуватись судинний просвіт і збільшується тиск крові на судини. І судини знову рефлекторно будуть стискатись. Також це проявами може бути переміжна кульгавість, коли в артеріях це, знову ж таки, порушується кровообіг в артеріях нижніх кінцівок. Аневризма, тобто випинання, розширення внаслідок слабкості стінки аорти і інсульти. Розберемо основні форми прояву ішемічної хвороби серця. Це, по-перше, стенокардія. Стенокардія – це клінічна форма ішемічної хвороби серця. Вона характеризується нападами заградинного болю, які виникають у відповідь на скоро минущу ішемію міокарда. Ця ішемія може виникати під дією провокуючих чинників, які призводять до підвищення метаболічних потреб міокарду. Це, наприклад, фізичне навантаження, знову ж таки, тахікардія, підвищення артеріального тиску. Стенокардія, взагалі, це дослівно таке стискання серця. Він був вперше застосований таким науковцем Герберденом, який в 1768-му описав класичну картину цього ангінозного нападу. Стенокардія має характерні ознаки. Це, по-перше, для стенокардії найбільш типова загрудинна локалізація болю. Він зазвичай розпочинається всередині грудної клітки, частіше за верхньою частиною грудини, і поширюється у всі сторони. Рідше біль локалізується зліва від грудини і в епігастрії, під лівою лопаткою і в лівому плечі. Характерна саме лівостороння ірадіація. Ірадіація – це віддавання такої болю у ліве плече, в руку, в лопатку, шию, обличчя, щелепи, зуби. Ось ви можете побачити біль, як ірадіює. В мізинець лівої руки, наприклад. Інтенсивність болю. В типових випадках біль інтенсивний, іноді нестерпний і супроводжується страхом смерті, але може помітно варіювати від колючого до якогось там ниючого і так далі. Як правило, біль стискаючий, тиснучий, пекучий чи ріжучий. Нерідко ангінозний напад сприймається хворим як дискомфорт в грудях, який важко визначити. Тяжкість, стиснення, отруднення, здавлення. Надійна ознака – це симптом стисненого кулака, коли хворий для описання своїх відчуттів кладе свій кулак або долоні на грудину. А якщо одним пальцем характеризує свій біль, це навряд ангіонозний напад. Деякі люди плутають біль в серці там з міжреберною невралгією, коли відбувається остеохондроз грудних нервів. При цьому біль буде більш таким стріляючим, а не стискаючим. І буде розповсюджуватись безпосередньо по ходу міжреберних нервів. Тривалість болю. Тривалість при стенокардії майже завжди більше 1 хвилини, але менше 15 хвилин. Напад перебігає коротше і легше, якщо хворий припиняє навантаження чи приймає нітрогліцерин. Слід пам'ятати, що больовий напад, який триває більше 15 хвилин, буде вимагати втручання лікаря, тому що може закінчитись інфарктом міокарду. Знову ж таки, стискаючий біль, така характеристика болю при стенокардії. Провокуючі чинники. Для стенокардії характерні такі, знову ж таки, провокуючі чинники – це фізичне навантаження, ходьба, підйом на сходах, підняття тяжкості. Важливий не вигляд, а тривалість і інтенсивність фізичного навантаження, його переносимість і ступінь тренованості цих людей. Часто також це можуть бути психоемоційні напруження, як негативні, так і позитивні, навіть коли там людина радіє чомусь, у неї може виникнути стенокардія. Також важливим чинником є локальна або загальна дія холоду. Вона спричиняє системну вазоконстрикцію, тобто звуження судин, і часто може виникати саме при виході з тепла на холод. Ось ми можемо знову ж таки побачити, десь там на холоді стоїть людина.
Ну, полегшуючи чинники, часто напад може припинятись при гострому припиненні навантаження, при простому, вибачаюсь, класичний засоб, який купірує напад на корні, це нітрогліцерин. Прийняти під язик препарат починає діяти через 1-2 хвилини. Напад швидше купірується у вертикальному положенні тіла, якщо хворий стоїть або сидить. Знову ж таки, ось можна ще побачити атеросклеротичну бляшку, яка звужує простір судини, і внаслідок цього виникає ішемія. Ішемія – це зниження кровонаповнення органа з гіпоксією, тобто зниження кисню в конкретній тканині. Перша допомога при стенокардії. Це, по-перше, необхідно заспокоїти і посадити хворого в сидяче положення, так заспокоїться серце, знизиться потреба в кисні. Якщо напад стенокардії почався при ходьбі або якомусь фізичному навантаженні, зупинитись, і він має припинитись. Якщо в спокійному стані напад не приходить, необхідно підкласти під язик 1 таблетку нітрогліцерину, присісти. Препарат діє швидко, знімає больовий синдром через 1-5 хвилин. Для зупинки нападу досить прийняти 1-2 таблетки. Можна прийняти до 3 таблеток, тому що якщо більше, тиск буде різко падати і пацієнт може знепритомніти. При затяжному нападі пацієнт повинен сісти, опустити вниз ноги, підняти голову, розстебнути комір, робити спокійні глибокі вдихи, видихи і необхідно відкрити широко вікно, щоб потік повітря був в кімнату, а до ніг покласти теплі грілки. Пацієнта при нападі виникає сильне відчуття страху, що погіршує його стан, тому потрібно випити заспокійливий препарат. В більшості випадків це також призводить до усунення нападу. Якщо напад триває до 20 хвилин і повторний прийом нітрогліцерину мало ефективний, треба відразу викликати швидку допомогу, тому що ішемія довгочасна міокарду може привести до його некрозу, тобто відмирання клітин, і це називається інфарктом, такий локальний некроз міокарда. Нітрогліцерин можна замінити нітроспреєм, його можна впорснути під язик, і його дія більш швидка протягом 30-60 секунд. Швидка дія препарату і незначна тривалість ефекту дозволяє використовувати його при гострих нападах і інфаркті міокарду. Також при прийомі нітрогліцеріну може виникнути головний біль, тому прийняти треба аспірин або анальгетики в таблетках – анальгін, баралгін та інші. Валідол при нападі стенокардії для надання першої допомоги не підходить, тому що він мало ефективний в випадках при неврозах. Якщо хворому вдалося зняти напад стенокардії самостійно, його потрібно виключити фізичні і емоційні навантаження, прийняти препарати для постійного лікування і порівняти відчуття з попередніми нападами. При будь-яких змінах перебігу нападу слід пройти електрокардіограму і отримати консультацію кардіолога, так як протягом стенокардії може змінюватись його характер нападів, і інколи люди навіть не помічають, коли у них стається інфаркт. Вони можуть думати, що це просто стенокардія, але ознаки інфаркту можуть вже бути після того, як людина пройшла цей напад. І часто при електрокардіограмі можна виявити, що у людини був інфаркт, але вона цього навіть не помітила. Отже, який нітрогліцерин – це, знову ж таки, основний метод допомоги при стенокардії. Його механізм дії – це, по-перше, він розширює вени, тобто зменшує навантаження на серце, зменшує діастолічну напругу стінки, артеріальна дилатація, тобто розширює також і артерії. Це зменшення постнавантаження, зменшується судинний опір і також розширює не тільки артерії цього організму, а й коронарні серцеві артерії, що спричинює більш такий сильний потік крові, ексцентованої до міокарду. Це попереджує спазм, збільшує коронарний кровоток і перерозподіл кровотоку до зон, які були ішемізовані. Інфаркт міокарда – це гострий коронарний синдром, який виникає внаслідок раптового припинення коронарного кровотоку у зв'язку з тромбозом коронарної судини і розвитком одного або кількох вогнищ ішемічного некрозу в серцевому м'язі. Відображає саме смерть кардіоміоцитів, викликану тривалою ішемією міокарда. Клінічні прояви. Ну, різноманітна картина, вона в основному, знову ж таки, несподівана, важкий тривалий напад, болісний, зі страхом смерті, біль за грудиною. На відміну від звичайної стенокардії, біль не знімається прийомом нітрогліцерину, а іноді навіть наркотиками. Хворі збучені, налякані, колір шкірних покривів блідий, сльозові оболонки ціанотичні, тобто синюшні. Частіше характерна тахікардія, проте іноді може відзначатись і брадикардія, тобто зниження частоти серця, скорочень, або інші порушення ритму.
При цьому виявляється так званий перединфарктний стан, що триває від одного дня до 3-4 тижнів. Він проявляється у вигляді прогресуючої стенокардії напруги, раптовому збільшенні частоти, тяжкості, тривалості нападів стенокардії у відповідь на звичайне для даного хворого навантаження. І в необхідності збільшення кількості таблеток нітрогліцерину, які треба прийняти. Знову ж таки, він може бути внаслідок розриву нестабільної атеросклеротичної пляшки, від'єднання від її від судинної стінки, істоком в крові, взагалі обтурації, тобто перекриття просвіту судин, повного перекриття. При цьому можемо побачити ось такі зміни: це ускладнене дихання, холодний піт, тиснучий біль за грудиною, нудота, блювання, біль в спині, біль в щелепі. Крім типових форм інфаркту, можна ще сказати про форми, такі як гастральна форма, тобто біль в шлунку при інфаркті міокарду, характерний для ураження саме нижнього відділу міокарда, лівого шлуночку. Симптоматично-астматичний варіант – це сухий кашель, відчуття стискання в грудях, він нагадує приступ бронхіальної астми. Безбольова форма – взагалі відчуття дискомфорту, порушення сну, посилене потовиділення, але без болю. Варіант зустрічається в літньому віці, в більшості випадків має негативний прогноз. Перша допомога при інфаркті. При прояві симптомів інфаркту важливо відразу викликати швидку допомогу. Від моменту початку лікування може залежати ступінь пошкодження міокарду і ймовірність ускладнень, саме життя пацієнта. До прибуття швидкої, якщо сталася зупинка серця, треба проводити зовнішній масаж серця. Якщо пацієнт в свідомості реагує частину тіла, прийняти таблетку аспірину і нітрогліцерину, якщо тиск підвищений і немає протипоказань. Звільнити грудну клітку, щоб нічого не стискало і не заважало диханню. Відкрити вікна для привітрювання. При наявності серцевих захворювань пацієнт повинен уточнити в лікаря, що робити в разі нападу. Часто призначають нітрогліцерин, при розвитку інфаркту його кладуть під язик, приймають максимум 3 таблетки з інтервалом 5 хвилин, якщо біль не вщухає. Але якщо у пацієнта є слабкість або вона з'являється після нітрогліцерину, повторний прийом протипоказаний. Це можливо пов'язано з зниженням серцевого викиду і зниженням артеріального тиску при інфаркті. Аспірин рекомендують подрібнити і запити водою. При цьому важливо бути впевненим, що у пацієнта немає до цього протипоказань. Проти появи аспірин, до речі, ацетилсаліцилова кислота, вона є знеболюючим засобом, тому що має протизапальний ефект. Окрім цього, вона порушує фермент, який буде перетворювати протромбін в тромбін, тобто буде саме сприяти розрідженню крові і розсмоктуванню, так скажімо, у цих тромбів. При появі симптомів серцевого нападу не можна вставати, ходити, виконувати інші навантаження, не рекомендується самостійно їхати в клініку, відразу викликати швидку і повідомити лікаря про симптоми. Профілактика серцево-судинних хвороб. Серцево-судинні хвороби дуже розповсюджені в нашій країні, тому важливо профілактувати їх ще з молодості. По-перше, це правильне харчування. Бажано віддавати перевагу овочам, фруктам, злакам, бобовим, горіхам, кисломолочним продуктам, нежирним сортам, м'яса, риби. При цьому споживання жирів, масла, солодощів, алкоголю максимально скоротити. Як ми говорили про ліпопротеїни низької щільності, про холестерин, холестерин мається саме ось в таких жирних продуктах, як сало, копченостях, різних ось таких жирних сортах м'яса. А ліпопротеїни високої щільності мають в собі ненасичені жирні кислоти. Це в основному такі жирні кислоти, які містяться в рослинній їжі, в горіхах, в бобових, в авокадо, а також у червоній рибі, наприклад. Тому треба збільшувати саме ліпопротеїни високої щільності, збільшуючи кількість споживання жирів, ненасичених жирних кислот. Фізична активність. Бажано більше рухатись, гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом. В середньому доросла людина повинна щодня ходити пішки на відстань не менше 3 кілометрів, не менше 30 хвилин. Стресостійкість. Бажано уникати стресів, вчитись справлятися з ними. Здоровий спосіб життя, відмова від куріння, алкоголю. Куріння взагалі є дуже неприємним чинником, тому що внаслідок куріння не тільки можливо збільшується набагато ризик розвитку раку легень, а і збільшується, виникають зміни знову ж таки судинної стінки, внутрішньої судинної стінки інтими, яка, до речі, в нормі має антиагрегантні властивості, тобто перешкоджає великому такому згортанню крові і утворенню тромбів. Якщо
багато курити, нікотин впливає саме на цю стінку, він порушує її, і таким чином збільшується ризик ендартеріїтів, тобто запалень таких судинної стінки, а також збільшується ризик розвитку тромбозів. А тромбози, знову ж таки, ведуть до відрив тромба, веде до тромбоемболії, обструкції тромбом судин. Тромбоемболії, вони викликають ішемічний інсульт і інфаркт міокарда, звісно. Контроль тиску і рівня глюкози в крові. Необхідно контролювати артеріальний тиск і рівень глюкози. Оптимальний рівень становить 120-180. Ну, взагалі, норма зараз вважається від 110 систолічний артеріальний тиск до 139 мм ртутного стовпчику. 140 і більше артеріальний тиск систолічний. Це вже гіпертонія. І діастолічний тиск в нормі від 60 до 89. 90 і більше – це вже гіпертонія, знову ж таки. Оптимальний рівень глюкози капілярної крові при заборі крові з пальців від 3,3 до 5,5 мм на літр. Регулярний медогляд. Регулярно відвідуйте свого терапевта чи сімейного лікаря, з яким підписали декларацію, і вчасно проходьте профілактичні скринінги. Ну і, в принципі, все. Сподіваюся, що незабаром ми переможемо цих рососіянців, цих орків, цих свинособак. Дякую вам за увагу і дуже сподіваюся, що ви притримуєтесь таких здорового способу життя і зберігаєте своє здоров'я максимально, тому що нам ще з вами відбудовувати країну.